з початку червня потонуло 14 осіб, з них 5 дітей і одна врятована особа. Це відбувається тому, що люди хочуть купатися в нетривалому стані, або вони дивляться за своїми дітьми, які купаються без нагляду. Так як було це в Новомосковському районі, на прошлих вихідних потонула дитина дворічна. З постраждалим треба провести певні маніпуляції. Але в першу чергу нам будуть заважати люди, які збираються, дуже велике скупчення людей, тому треба забезпечити просто свою фізичну безпеку. Оточити, сказати, що назад ні в якому разі не підходьте, будьте тут поруч, на відстані там 2-3 метри, щоб вони не заважали вам працювати. Це перше і найголовніше, що треба зробити. Далі, якщо людина без свідомості, бажано людину розвернути по напрямку головою до води, оскільки який на який берег має певну пологість, і тим самим буде кров стікати до головного мозку, що буде сприяти пришвидшенню відновлення свідомості. Заходи з серцево-легеневої реанімації, то нам треба зробити 5 вдохів. Як правильно їх робити? Злегка запрокидається шия, фіксується, затискаються носові пазухи, охоплюється повністю плівка, клапан, і робиться 5 вдохів. 5 непотужних, несильних, нерізких вдохів, як наче ви вдихали в свої легені. А саме. Я зроблю 3. Обов'язково контролюйте, чи вдихи йдуть в грудну клітку. Ні в якому разі не допускати того, щоб надувався шлунок. Якщо надувається шлунок, ви робите це неправильно і неефективно. Треба запрокинути голову ще більше. Доробляємо 2 вдихи, і після цього ми починаємо вже непрямий масаж серця. Якщо у нас є плівка-клапан, тобто ми можемо робити штучну вентиляцію легень, ми робимо непрямий масаж серця з частотою 30 компресій, 2 вдохи. Маніпуляція лише дефібрилятор. З чого він складається? У вас є електроди, які приліплюються до тіла людини. Дефібрилятори можуть бути різного виду. Вони можуть бути більші, менші, різного кольору. У деякої комплектації можуть бути з маленькими та великими електродами. Маленькі для дітей, великі для дорослих. Зараз розглядаємо випадок, коли ми надаємо допомогу дорослій людині. Як вони ліпляться? Перший ліпиться на праву ключицю, чи трохи нижче ключиці. Другий ліпиться під ліві ребра. Щільно їх притискайте, щоб контакт дійшов, і коли ви увімкнули дефібрилятор, не довелося перенаклеювати.